І вітання усім, хто у цій порі разом із нами в ефірі програма Діалоги і сьогодні в гості до нас завітав заслужений артист України, мега суперзірка України просто дуже хороша людина. Іван Пилипець. Привіт! Привіт! Зі святами. Христос народився. Славімо його! Як проходять свята, розпочнемо з того. Свята так проходять, що так добре і пікніцю, і гурку набила тьоща, що я себе бив, треба буде ходити у спортзал місяць. Звісно, після локдауну, Ну, значить, вже є плани на май... на найближче а, майбутнє, так. так але сьогодні про творчість не про зайву вагу. <гум> і е, хоча рік був складний для кожного, і я думаю, для вас також, попри звісно, те, він звісно. був дуже творчий, і, напевно, багатий на різні творчі події. Про основну із них, напевно, зараз будемо говорити про мюзикл, який зняли, але ще не випустили. Що це буде Там мені одразу пригадалася Оля Полякова, що. Вона найбільше, напевно, постраждала з усіх. Ну, принаймні, вона про це щодня била усі дзвони, де можна було. Але справді, минулий рік був важкий, але я на позитиві, як завжди, і вірю в те, що завтра буде краще. І тому, коли я оголосили в березні минулого року це кінець, все пропало. Світ з'їхав з глузду, болячки, всі умруть, але слава Богу, не вмерли. Я написав сценарій, про який я дуже давно мріяв, щоб його зробити. Тобто, Сценарії називається Сватанки, це мюзикл. І в ньому будуть брати участь дуже багато людей, і вже взяли участь. І що цікаво, ми півроку знімали його вже із червня місяця аж до жовтня. Ми знімали цей фільм музичний на різних локаціях нашого рідного Закарпаття, адже в нас унікальна краса Карпат. Звичаїв традицій, і звісно, наших народних колективів, артистів, які можуть передати ту добу, яку ми знімали. А знімали ми, як не дивно, 31-й рік минулого століття. Життя у Колочаві у старому селі, де Іван любив Марічку, Марічка і Івана. В них все було добре, поки Василь це не влюбив майсильно. Бо Василь був багатий, Іван як завжди бідний. О, стандартна історія без кохання ніяк. Так, і без пішов у полонину. Аби заробити грошей, випасував вівці. Ну і там у нас була відьма. І відьма допомогла тому Василю. Маріка забула за Івана, сватанки, везуть кури, гуси, вино, паленьку. І, коротше, в останній момент Іван серцем відчув, що Маріка його хоче зрадити. І він пішов, щоб Васильові набити пеку. Але у нас таких історій не буде, у нас можна буде дивитися плюс шість уже. Але так. я так розумію, історія драматична. Вона не просто там весела. Так, Вона комічна. драматична, дуже багато буде пісень і моїх авторських, і українських народних, і закарпатських. І, зокрема, хочу відзначити, що участь учасників, які там брали участь, це, по-перше, дуже цікавий народний колектив танцювальний Іршава, ПАК Іршава. Потім Ільничанка. Це був колектив «Селиська співанка, це вокальний енсамбль. Потім брали участь дуже багато різних студенток, студентів, які е, по роду своєї діяльності, взагалі ніякого відношення до культури не мають, але дуже люблять. Але ми їх мусили позбирати десь по світові, тому що заборона все одно важко знімати. Але ми дотримувалися всіх епідеміологічних заходів, щоб люди не захворіли. Ми їх дезінфікували. Або брали тих, хто вже перехворів, так? Або брали тих, хто перехворів. І, звісно, гурти були гудаки, там є така родина в нас дуже гарна. Василь Антонович Гудак, він і начальник відділу культури Тячівської РДА тодішній, тепер уже, напевно, не знає, як то називатися. І були гурт «Каприз», це були гурт Колочава, самої Колочави. Це троїсті музики. Ну і звісно, наші головні герої, як їх не задати, це головна героїня, яка грала Марічку, це Анастасія Давидюк. Вона хмельниць чи негарна співачка. Потім Антон Копитін грав Василя, це переможець Голос України, мій кум, як тут без кумовства. І Ларія, співачка з Києва, вона в нас грає «Відьм». Для неї це дуже цікава роль, їй дуже сподобалося. Вона співала там виконувала свої пісні. І я думаю, що вийде дуже гарна історія, але ж тепер дуже переживаю, як наш головний відеооператор Андрій Олах то все буде монтувати, я йому буду допомагати. Бо я сподіваюся, може і на Канський кінофестиваль попадемо. Із закарпатською історією, Легко, Але... з хорошою вдачею. Дуже класні у нас традиції. Я не можу це не передати, тому що 31-й рік це розквіт закарпатського регіону, коли Чехословацька республіка дозволяла культурі розвиватися, будували храми, школи. І все настільки було ідентично, актуально, що всі думали, що все буде добре, але в кінці кінців прийшли жандарми радянської влади, і все вигнали, на жаль. Чому така тема? Ну, це якась ваша особиста історія трошечки з рідними пов'язана. Ні, я би не сказав. Це звичайна історія, напевно, будь-якого регіону нашої всієї країни, тому що тут є заплетені і українські народні пісні, тому що я би хотів, щоб охопити всю нашу країну. Це проста історія будь-якої простої людини, яка вірить у Бога, молиться і хоче заробити гроші і забезпечити родину. Тут всі відносини такі традиційні. Піч. До участі долучилася ну, дуже велика кількість людей. І всі, хто подібному брав участь, знає, що організувати навіть декількох, п'ятьох людей важко на одній знімальній площаці. Як, як вдалося? Ну, і чи були якісь казуси? Нюансів є завжди багато. Напевно, найбільше нюанси це фінансові, тому що всі люди, які б вони не були патріоти, які вони не любили культуру, все одно. У мене такий принцип, я хочу людям хоча б за дорогу заплатити, накормити, дати якісь чайові чи дати за той знімальний день, тому що всі люди завжди на щось розраховують. І я собі поставив за ціль, щоб були якісь кошти, аби я міг людям дати ті добові, і їм приємніше зніматися і всі щасливі. Я дуже вдячний всім спонсорам. Потім я їх буду називати, коли все змонтується, коли все відбудеться я обов'язково вас запрошую на прем'єру. Тому що саме наш класний телеканал «М-студіо», він робить добре свою роботу і тому приємно з вами мати справу. А чи були такі артисти, які відмовилися брати участь без гонорару? Я би не сказав, тому що я намітив собі тих, яких би я хотів бачити, тому що це не кінцевий результат. Бо Іларія – співачка у Києві, ця Анастасія навчається в Києві, Антон проживає в Києві. Ми з сім'єю також в Ірпіні. І я би хотів на великій сцені, ще не знаю, де саме, але поставити цей мюзикл як масштабний, де будуть виступати ці ансамблі, колективи, але саме народні, тому що автентику ніяк не можуть передати будь-який професійний ансамбль будь-якого колективу нашої країни, як наші закарпатські троїсті музики, народні колективи, танці і наш популярний чардаш Коломийку, так як Віршаві танцюють та й в Тячеві, напевно, ніде не танцюють. Тому я хотів би, щоб. Ці артисти, які взяли участь, фактично погодилися на те, що я їм міг заплатити, фактично. Не було ніяких казусів, слава Богу. Всі друзі, всі щасливі, я думаю, що не буде ніяких і надалі. Скільки днів тривали зйомки? Ну, Фактично було десь знімальних днів, я рахував 11-12, але підготовка була завжди більша, за два тижні треба було десь готуватися. Ми Дівчата майже шили всім головним героїням, помічницям, подружкам тої головної героїні всім плаття, головній героїні, головнім героям, усіх шили ми плаття такі того часу приблизно, аби було похоже на, то, на той час. То, що якось я побачив був у Фейсбуці, не пам'ятаю точно, що коли 33-й рік здається в Колочавіях відбувалося весілля, коли ще якраз чехословаки то все знімали. І мені так все сподобалося, думаю, чого би це не передати у кольорі, в картинці і зробити свою історію. Фактично, це мене і надихнуло, і тому я думаю, що все в нас вийде. От яка ваша участь у зйомках? Я ж сценарист, а головний герой. Режисер, я Іван. Іван вівчар. А, ну, значить... Я буду так брати участь також, точно. <сум> <сум> чи не забув? А чи вдалося ну, на власних відчуттях передати ту атмосферу, той колорит? Думаю, що так, тому що ми закарпатські люди, ми тут на місці. І, до речі, такий один нюанс, який я не можу не сказати, у нас вже є наш здоров'як, який з Васим Віростюком ходить вже на змагання. Денис Бережник. Ми передали Іван Сила в той час жив. Якраз йому було 32 роки, 31-го року. Нашому Денису також 32 роки. Він там, дівчат, на тій здоровій, такій, ну, на сосні. Піднімав, потім виноград, чавлення ми показуємо якраз у фільмі, це все ми побачимо. І все буде дуже цікаво. так само… Вже цікаво. Так, так, Денис бережник цікаво. забула би за нього біда. От окрім зйомок, відбувалися й інші події. Ну, от зокрема, колядки, то цей прекрасний такий період новорічно-різдвяний. Як вони відбувалися, як вони пройшли? І теж тут також історія. Завжди всі артисти хочуть записати якусь колядку або свою придумати, або якусь пісню придумати. І Випустити п'ятого. про Різдво, якраз випустити, і буде в них багато переглядів, і всі лайкнуть і скажуть, і ще підпишіться, і обов'язково я вам подякую. Є така штука. Ну, Але... І всі в один день. Так, і всім треба все подивитися в один день. Але мені було цікаво і зробити також це буде, напевно, міні-проект вийшов, цілий колядницький фільм Святий вечір. Тому що. У нас є такий Ференс Бернет, з яким ми навчалися з його дружиною в Ужгороді в музичному училищі. Потім вони разом одружилися і переїхали в Будапешт. Він дуже класний гітарист. Він якраз а, десь три роки тому зробив шоу 100 гітар у Будапешті. Це наш хлопець з Ужгорода. Я дуже хотів акустичну гітару, щоб записати ці колядки. Він заграв ці колядки в Будапешті, зняв себе на відео в Будапешті, переслав нам ми це все записали тут. І випустили і участь. Перший раз у таких зйомках взяли мої діти Марія і Олівія, і вони їм цікаво, але вони ще не дуже занурилися в цю важку справу вокалу, зйомок. Але вони кажуть: мамо, ми ще підемо тату на ті зйомки чи не підемо? Ну надихнулися, значить надихнулися. вже зараз не можна буде відмовити. Але я хочу, щоб вони були ліпше нафтовими магнатами або і татові потім по шейками. Так бути артистом дуже важко. Насправді. Але де, де відбувалися ці зйомки? Я, наскільки мені відомо, не в Закарпатті, Так? Ні, в Закарпатті. в Закарпатті. У нас є такі чудові місця, якщо можна таку не рекламу зробити, але в шаяні, нашому відпочинковому місці, можна сказати, перлині, там, де є вода, смачна шаянська. Там у друга є дуже гарний комплекс, і він нам надав це шале, щоб ми відзняли це відео і вийшло так чисто. По європейськи, по світовому і з українськими гарними колядки. А потім ви з донечками виступали на концерті новорічну різдвяну. Та, так, це вже можна сказати, ваші колеги з першого західного зі Львова вони знімали, ну можна сказати, я їх достав, тому що вони хотіли тільки новорічну програму знімати. Але я їх попросив, кажуть, а може би ми і різдвяну зняли? І вони запросили всіх артистів, і Пашу Табакова, і Федишин там були. І Степан Гіга з родиною ми там зустрілися, дуже було приємно їх бачити, ну, земляків. Ми записали дуже гарний там є концерт, можете передивитися потім. Буде ну, цікаво. Хтось вже дивився, тому й а комусь ще варто переглянути. Наступного року знімована студію. Обов'язково. Ми обов'язково організуємо для цього розйомки. На два квадратних метрах вже можемо пів часа зняти. А, до речі, ми забули зачепити тему вирубка лісу. Я так розумію, це в цьому мюзиклі була зачеплена ця тема. Вона буде, ця пісня також, гора називається. Це пісня «Гора», яку я написав ще два роки тому, тому що я хотів йти на Євробачення з тою піснею, з тою проблемою. І мене переконали в Києві варто, саунд продюсери. Там, вони не мої продюсери, але вони такі, які продюсують і потапа. Він себе сам продюсує, але роблять музичні твори. І для стекло, яка була група, і для Насті Кам'янських, і кажуть, треба йти в серце там, де роблять самі класні фонограми, аранжування, щоб це зазвучало. Вони мене переконали, що цю тему не треба піднімати, але я за своє стою, бо наші Карпати треба зберегти обов'язково. Треба, щоб був, працював закон. Це вже не моя справа, але я дуже сподіваюся, тому що я дуже співпереживаю, аби ті смереки залишилися в тому стані, тому що їх рубають у 30-літньому віці, а треба починати з 40-літнього, люди добрі, щоб ви знали. І ми поїхали далеко-далеко вгори, не скажу, де саме, тому що потім получу від... Чорних лісорубів. Де саме, і ми зняли кліп, я одягнувся в форму лісника. І ми зняли, щоб я, я хочу навпаки підтримати цю галузь, щоб вони могли боротися з тими поганими людьми, і щоб наш ліс мав гарний вік і використовувався за призначенням, щоб поповнював наші державні бюджетні гроші. Дуже серйозна тема. Так. Як відреагували глядачі? шанувальники? Два дні. Стільки йшло переглядів в Ютубі, все було добре. І на 15 тисяч якби відрубав. Два дні було 15 тисяч, думаю, ну це класно. А Завтра дальше... вже 30, а далі. Мені вже мільйон. пройшло півроку, стало 20 тисяч, якби хтось дивиться і просто банить. То ми mm -hmm. називаємо. Дуже цікава ситуація відбулася у 2020 році. Вона досить комічна, ми вже поза ефіром поговорили, але да. досить і прикра. А, а, да. Вас було звільнено з посади в Київському національному університеті культури та мистецтв. Чому так, чому так сталося? Ну така казусна ситуація. Я хотів про неї спочатку розголосити на всю країну, а потім думаю: а на що то мені треба, якщо я все одно кимось буду, дасть Бог. Дасть Бог віку. Я ж їхав у Київ з сім'єю жити для того, щоб популяризувати наш карпатський регіон, розвивати українську пісню, робити і піклуватися про те, щоб закони про культуру були серйозні, аби люди культури відчували себе людьми, достойними і зарплати, і все інше, ну і тому подібне. Хто мене знає, той про це знає. Але так трапилося, що в університеті культури знайшли статтю, колись я давав прекрасній Олені Фурт. Стаття називалася, я не пам'ятаю, як вона називалася, але плани про життя. Там були дуже гарні запитання, це було нормально. Але коли я почав себе, мені по сказав так: Іван, я тобі даю рік, аби ти себе проявив. Ну, за рік таким, я себе таким проявив. Після того я забрав свою трудову книжку з, цього, з дитячого міжнародного центру Артек, і в жовтні мене тільки взяли. На 0,5 ставки університет культури на посаду доцента режисури естради і масових свят на кафедру. Там я все нормально працював один раз на тиждень, у вівторок, як штик, я був на парах, читав студентам 5 6 курсу. Там і каскадери, там і вокалісти, режисери. Все було супер, але 31 грудня 2019 року я звільнений був за заяву якоїсь я так і не зрозумів, але я її не виясняв. Тому що я поважаю Поплавську, але там багато інших конкурентів людей працює. І не хочу їх і зараз називати, але Бог їм суддя. Але було там написано так, у тій статті, і написав портал Абазріватель. На кожен туди і попаде. Це і гроші... велика честь, так? Так. І було написано: учасник голоса страни бросив визов Поплавському». От От який Іван із Бороняна. Ну, — Інтригуюче, знаєте, Так, да, але це ж треба вчитися. Це мінімум, що треба було 20 років, аби той пост хотіти зайняти. Це бред якоїсь там кобили, вибачте, аби мріяти в тому віці. Зараз у 40 років я стану ректором інституту. Усунув конкурентів так культуры. гарно, правильно. Михайло Михайлович, мені нічого не кажучи, це ти наша людина, йди в навчальну частину, все все нормально. Я приходжу 15 січня, він каже: ну, а що я зроблю? Ну, там, ну, Ваша вакансія вже зайнята. Зрозуміло. Так що Михайло Михайлович нехай буде здоров'я, його люблю, шаную. Погані люди потім, Боженько, їх покарає, бо я чесно. Він людина. подивиться інтерв'ю, зрозуміє, що він був неправий. Так, Михайло Михайлович, тільки, -студіо, тільки <світ> студіо, а не якісь там телеканали, Київ і так далі. Так, і не читати ці різні видання, не зрозуміли. Вони. Шовті. А, ну, але це я так розумію, ну досить прикро, так вона відобразилася. На, на житті? Вона стільки прикро, що воно якраз минулого року, 15 січня, мене звільнили. Після того в мене вкрали канал на Ютубі. Це теж така страшна історія. Я в такому був в шоці, і ці історії настільки мене встрихнули, що я зрозумів, що треба щось робити. Тоді я написав сценарій, ми зняли кіно. О! Тепер змонтуємо, але можна більше зробити, не будучи там, наприклад, в університеті. Так що я ні про що не шкодую, але там була класна зарплата. Ти працював, ти відчував себе не те, що європейцем, але достойним того, що ти робиш. Ну можливо, от може було на свадьби не ходити. Ага. Але ви ж любите весілля? Правда? Дуже люблю ну, весілля, то... дуже люблю народ. Можливо, якраз для того, щоб і народ... далі ходили. Але люди потерпіть до 24-го. Так ну я так розумію, 2020 рік він був такий переломний трошечки. в творчості. Дуже. Та в усьому насправді дуже багато розумних людей говорили про те у засобах масових інформацій різних порталах. Що цей рік, який був високосний, він був роком зняття масок. Дуже багато людей себе показали, які вони насправді, чим вони дихають. Я був дуже здивований з дуже багатьох людей, що не все так, як ти собі думаєш. Ти віриш у світле, красиве майбутнє, а насправді все не так, як ти би хотів, і люди не так роблять. Тому що було багато дуже людей, які десь і обманули, і зрадили, переступили десь межу. І робили так, як їм вигідно робити. Тому нехай собі живуть своїм життям, а ти йдеш далі. Цей рік, до речі, був роком відзеркалля, тому що дві двадцятки. От ми всі, побачили всіх людей, ким вони є. Насправді в ситуації. Так. Да. Ем, будемо завершувати наше інтерв'ю. Дякую за те, що завітали до нас. Чи можете ділитися планами на майбутнє? Чи хай інші видання не перехоплять? Я знаю, якісь... напевно, не треба ділитися своїми планами, якщо хочеш розсмішити. Боженька, я планами з планами своїми друзями. Але друзів є багато, слава Богу, є людей, які люблять культуру, які хочуть її розвивати. Я переконаний, що є багато наших молодих і виконавців, і виконавців, які будуть і надалі популяризувати наш закарпатський регіон. Це в нас вийде. Я вірю, що пройде ця паскудна пандемія, бо не знаю, що з того всього вийде, але люди хочуть жити, творити. Народжувати, і я думаю, що народяться сильні і діти і сини, які змінять нашу країну на краще. А очікувана дата мюзиклу, виходу, приблизно. Я не буду загадувати, тому що спочатку ми планували в травні місяці, я так і завжди анонсував, але я думаю, що буде цікавіше людям на кінець осені, може, і на Святого Миколая. Тим часом ми спробуємо. Наше кіно десь на конкурси відправити на фестивалі, щоб побачила наш регіон, бо все одно я ходив із своїм фільмом по різних сценаріях, я ходив до режисерів, вони дивилися, говорили, що класно. Але кажуть, Ваня, де взяти гроші? На жаль, на російській мові. І тому українське знімати важко, але ми проб'ємося. Тому, друзі, цінуйте своє, переможемо, і Україна буде сильна із своїми синами. Ми бажаємо вам успіху! Очікуємо знову у нас у гостях із новими досягненнями. До зустрічі! дякую. До зустрічі! Я вам також бажаю всього найкращого. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.